Петр Васильевич был очень хорошим человеком, вот, пчеловод, наш сосед, занимался огородом, пчелами, виноградом, садом. На дереві й досі висить його робочий костюм, а у дворі стоїть старенька машина. Напередодні господар цього будинку, який понад 30 років займався пасікою, раптово та загадково пішов з життя. 60-річного бджоляра знайшли мертвим шоковані сусіди. Майже добу люди чули, як несамовито скиглить його пес. Коли ж прийшли перевірити, просто на порозі власної дачі лежав вже бездиханний господар. На здоров'я, ну як вже возраст, в принципі. Не особо жаловался, возраст у него был, конечно, уже он пенсионер, вот. Ну, в целом, на машине ездил адекватный, все нормально, то есть без даже очков, то есть смотрит пасеку. Слідів насильницької смерті на тілі чоловіка не виявили, але сусідів це не переконало у природній смерті, адже буквально тиждень тому їхнє село стало епіцентром масштабного мору бджіл. Тоді загинули понад 5 тисяч медоносок, а пасічники підняли бунт. Вулики загиблого Петра Васильовича – одні з багатьох, що постраждали від раптової атаки отрутохімікатів місцевих аграріїв. Була призведена хімічна, так сказати, атака. Без упреждення, обрабатували поля. Результатом оказалась гибель пчел. Чому не предупредили, не позвонили? Здесь вот. Страдают не только пчелы, здесь страдает все полностью. Одними экономическими убытками чисто мед, деньги здесь не посчитаешь, пчелы. Здесь может коснуться каждого. І ось несподівана і така жахлива людська смерть. Озвучувати на камеру люди бояться, але підозрюють, це також трагічні наслідки розпиленої отрути. Чого ж саме не витримало серце бджоляра, раптової втрати цілої пасіки чи фермерських хімікатів, в поліції лише з'ясовують. Так само, як і остаточну причину масового мору бджіл. У Криворізькому районі за фактом мору бджіл було розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою статтею 247 Кримінального кодексу України. Наразі з метою повного, об'єктивного та всебічного розслідування слідчими проводяться ряд необхідних слідчих дій. А доки поліція губиться у здогадах, місцеві бджоляри не на жарт налякані. Люди бояться ненароком повторити сумну долю свого колеги.